Увага! Почали! Це один із останніх знімальних днів інтелектуальної комедії «Віденська кава». У центрі подій – любовний п'ятикутник. Серед головних героїв усім відомі – Йосип Сталін, Адольф Гітлер, Зигмунд Фройд, Лев Троцький та таємнича жінка Христина. За сценарієм усі вони збираються в одній із міських кав'ярень просто напередодні Першої світової війни. Та навіть тут встигають боротися за серце кельнерки з Галичини. Коли писалася ця п'єса, вона там переоскладнені діалоги, там дуже багато смислів закладено. Кожен персонаж має говорити своєю пташиною мовою, адже вони всі ці люди належать до різних субкультур. Щоб передати усю атмосферу тих часів, знімальна група обрала одну із львівських кав'ярень. Що цікаво, увесь знімальний процес складає близько 11 днів. Працювати дуже складно, оскільки ми в обмеженні часу, в часі на такі фільми здебільшого дають більше змін, ніж ми маємо, і тому ми працюємо набагато більше, ніж це якби треба. Але що робити? Всі входять в ситуацію. Рятує ситуацію те, що актори вже давно грали цю виставу і дуже добре знають текст. Інтелектуальний текст та його об'єми справді незвичні, кажуть актори. Та після гри у одноіменній виставі на зйомках фільму значно простіше. Однак ролі в телеверсії дещо інтерпретуються. Якщо я у виставі граю такого громогласного Фрейда, який накриває усю сцену самим собою, то тут я така їхідна гніда, можна так сказати, яка трошки може таке тихесенько, щось так вколоти. Дуже цікава роль для мене, тому що за задумом автора це, мабуть, один з очевидно негативних персонажів. Це така людина, яка відмовилася від свого походження і взяла прізвище свого тюремника. Найважче – це триматися, не випадати з образу. Тому що також довгі кадри в нас, відповідно до довгих діалогів. Всі ваші змови спрямовані на підрив держави та знищення культури! Кіно значно більше залежить від нюансів. Навіть від мікрорухів м'язів обличчя більше залежить, ніж в театрі. Це мовна подача інша, це взагалі інша мова. Тут значно м'якше можна зробити емоційні переходи. Кожна деталь, кожен погляд, кожна міміка майстерно відточені. Тож команда сподівається, що глядачі оцінять їхню роботу, адже вона цього гідна. Цікаво те, що автор переосмислив весь історичний наратив, да, з моменту тих подій, які почали відбуватися на початку 20-го нашого століття, і взяв найцікавіші моменти. Він, до прикладу, він вустами героїв розказує, що нас чекає в майбутньому, як машини стануть розумнішими за людей, як машини почнуть самі себе навчати. Чого не хотілося б, щоб це був артхаус? Основна вимога артхауса – це щоб було ні про що, щоб режисер не зрозумів, навіщо він це зняв, а глядачі не розуміли, навіщо вони це дивляться. Так от тут цього не буде, тут є міцний сюжет, тут є прекрасні діалоги, тут є зіткнення характерів, тут є динаміка. До слова, картину створюють завдяки коштам інвесторів. Наступним етапом є монтаж стрічки, яку планують показати загалу цього року. В амбітних планах – наприкінці вересня. Ми прагнемо революції, щоб звільнитися від тих, кому ми потрібні. Марічка Драбич, Мирослав Пархомик, «Правда тут, Львів».